Блохи та бунами тут ходять по квартирах, з підвалу біжать, на другий поверх, на третій поверх. Дуже багато блох. Постійно блохи влітку особливо. Жахіття. Їх взагалі нічим неможливо вбити. Ми обробляли повністю до половини кімнати. Я лежу, вони в мене по ліжку повзають. У мене дитина вся покусана. 35-річна Олена Бойчук скаржиться. Живуть в таких умовах вже майже 10 років. Відтоді, як їхній будинок, що на вулиці Чайковського, 36, почав руйнуватись. Тут тріщини на стінах та цвіль у квартирах. Вон тут те ж саме, дивіться. Причина – вода у підвалі, що стоїть там роками. Люди кажуть, неодноразово зверталися до свого житлово-комунального підприємства. Та марно. Був один начальник ЖЕКу, другий начальник ЖЕКу, зараз третій начальник ЖЕКу. Ніхто абсолютно нічого не робить. Звернулася я, написала заяву. Заява зараз розглядається. Заява розглядається протягом місяця. Заявлення розглядається в течение місяця. Зневірені жителі покликали на допомогу журналістів. Разом з Тетяною йдемо до ЖЕКу номер 11. Та його начальниця Ольга Шпаченко коментувати ситуацію відмовилась. Ба більше, вела себе агресивно. Мужчина, уберіться, щоб я вам її не розбила. Поспілкувати з журналістами погодилась майстер ЖЕКу. Вона пояснює, житлово-експлуатаційна контора поточними ремонтами займатися не зобов'язана. Таке рішення прийняли депутати ще 1 березня 2016 року. Тому, каже, заяву від мешканців вони передадуть до департаменту житлово-комунального господарства. Вчора написала заяву, дала номер за моїм проханням. Кажу, я вам зроблю копію дефектного акту, потім з ним будете йти до палька, щоб вимагати, щоб він поставив у чергу. Чи поставить департамент ЖКГ цей будинок в чергу на ремонт, стане відомо після того, як його спеціалісти отримають заяву від жителів будинку. А поки що люди продовжують жити з твіллю на стінах та водою у підвалі. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.